І от перший інтерес – це те, що книга обертається дуже цікаво. Драму «Феєрію» «Лісова пісня» Лесі Українки українською та білоруською мовами видали в рамках проєкту Волинського національного університету до 110-ї річниці літературного твору і 150-річчя від дня народження поетеси. Скористалися від першої книги тим текстом лісової пісні, яке до видання готувала родина Лесі Українки, тобто найавтентичніше те видання, яке свого часу було взято за окреме видання 1914 року. Україно-білоруське видання лісової пісні «П'яте» у рамках проєкту. З 2011 року друком вийшли аналогічні двомовні видання, переклади англійською, німецькою, польською. Цього року презентували кримсько-татарською, а тепер – білоруською мовою. Вона, як Леся Українка, народжена саме у Мінську, бо саме там вона пише першу своєї величезної спадщини драматичних поем, драматичну поему «Одержима». Цим обумовлено те, що ми беремо білоруську мову для тексту, але ще й тим, що ми маємо тісні, найтісніші зв'язки з нашими братами-білорусами. Книгу ми робили під колір, під прапор білоруський червоний з білим. Над варіантом драми «Феєрії» «Лісова пісня» білоруською мовою працював викладач Білоруського національного університету В'ячеслав Рагойша. Він доєднався до презентації видання в онлайн-форматі. Це ще другий год. Я почав думати і над вивченням спочатку, після над перекладом цієї драми «Феєрії». У 71-му році я надрукував уривок з лісної пісні Костопова і створив ще переклад. Над оформленням двомовного видання лісової пісні працювали лише фахівці Волинського національного університету, розповів художній і технічний редактор Дмитро Авраменко. З його слів, тут використали дзеркальний ефект. Ілюстрації до книги обрали з-поміж 200 тематичних витинанок, які підготували студенти. Бралися якісь елементи, створювалися на основі цієї стилістики, її змінювався колір, і загалом отримували ось таке зображення. Ми хотіли, щоб якомога більше студентів відзначилися, якомога більше пішло в цю книжку, тому ми взяли, скажи, не підводить пам'ять, то 16 чи 18 ілюстрацій. За слів проректора вишу Юрія Громука, ювілейне двомовне видання вийшло накладом 150 примірників. Його подарують українським вишам, де вивчають білоруську мову, Академії наук і Національній бібліотеці Білоруської Республіки. Видання розкішне, видання корисне, видання потрібне і матиме велике значення для подальших і наукових розробок на базі цього видання. Профінансувала двомовне видання Луцька міська рада, розповів заступник директора міського департаменту культури Андрій Ломага. Загалом цього року для друку кримсько-татарського і білоруського перекладу лісової пісні з міського бюджету виділили орієнтовно 120 тисяч гривень. Ірина Сватула, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.